Христос народився, славімо Христа і слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею, з Тарасом Шевченком, з Іваном Франком, Степаном Бандерою. На многоє благе літа. Найкраще побажання всім патріотам України з Івано-Франківська 20-го року, з вулиці Степана Ленкавського, будинку номер 50, ви бачили його, і тут є у нас єврейське кладовище, на якому колись був український храм і козацький храм, і це було кладовище героїв України. Це був хутір, який називався Козаківці. Тобто це місце козаків. Тут збирались українці, козаки, на схід сонця від мого рідного села Загвіздя, яке є за річкою Бистрицею Солотвинською, зараз його територія, а колись територія його була ще тут. І, власне, коли нас окупували поляки, то по домовленості, значить, або ми їх називаємо ляхи, тому що поляки – це ті, які друзі України, які зараз нам допомагають в боротьбі, а ляхи – це ті, які хочуть далі відібрати наші землі. Люди злі, так як є росіяни, які з нами проти антихриста Путіна, є ті, що з Путіном москалі. Так як є євреї, які з нами, є жиди, значить, які проти нас, які Христа розпили. Так, власне, ті жиди із ляхами домовилися ту церкву спалити і тих людей, які тут навколо жили, погубити. Значить, і це вони зробили понад 300 років тому назад. І було кладовище велике тут, навмисно ними засноване, єврейсько-жидівське, ми будемо говорити, тому що євреї – це ті, які прощені були і до Бога пішли, чи ще в чистилищі деякі вони, а жиди – це ті, що прокляті у пекло пішли. І самий периметр кладовища був визначений, тут росли тополі. З них залишилися тільки дві. І між ними являлася Пресвята Божа Мати, яка благословила встановити тут хрест, який, власне, називається сонячний хрест. Як ви підійдете до нього, то побачите, що тут іконка у бік зарваниці саме благословляє вас, що ви молилися у бік сонця. І коли ви будете молитись в бік сонця тут, зранку, то з цього боку, а вечором на захід сонця, то ви можете відчути запахи квітів, надзвичайне тепло, тому що Бог і Божа Мати сходять сюди і благословляють тих, особливо людей, які моляться тут. І тут Бог в часі Майдану зробив велике чудо, що відпала кора, і кора відпала у формі постаті Пресвятої Богородиці. І, власне, у 2015 році, 14 лютого, о півдні, рівно Бог дав мені зняти фотографії тут Матінки Божої. Ви бачите неймовірне чудо, що видно личко Матінки Божої, ручки, білу сукеночку її і царську корону на голові. І після неї з'явився Ісус. Значить, можна взяти ці фотографії на експертизу, це фото Христа, зняті Борисом Глійком, можете знайти їх. І Ісус з'явився з ранами на долонях, значить, у закривавлений, страсний, у терновому вінку. Потім він преобразився і вже отаким зробився, що я його сфотографував у царській короні, у золотому плащі, значить, у молитві біля цього Христа. Значить, в бік Христа, значить, це неймовірне чудо з'ява була, і Ісус сказав саме тут, що Україну будуть розпинати, як його розпинали, і розпнуть, і уб'ють, але як Ісус воскрес, так воскресне Україна, і воскреснуть герої не з робів, а з сонця, неба, храмів. Тому треба молитись на сонце Боже, яке в часі моїх прощ дає особливі знаки, Господь, сяйво на цей хрест, веселкове сяйво, і дає запахи весняних квітів зараз, коли я хрест поцілував. І, власне, торкатися цієї тополі, на якій внизу, щоб люди вірили, що тут являється Матінка Божа,
в 2009 році, на початку, власне, пророцтв, які я почав говорити в інтернет, Матір Божа з'явилась, поклала свою праву ніжку, і з тої правої ніжки весь час була водичка текла. Зараз її нема. Можливо, що мороз, а так літом вона є. І вона пахла теж дуже гарним, приємним запахом. У 2017 році, коли пророцтва мали здійснитися до свята УПА, до 14 жовтня, Мати Божа Свята поклала свою ліву ніжку. І благословила сюди людей приходити, якщо б цей хрест поцілували в той час, як вона сказала, 1000 людей, то, власне, приход Бога і нам на допомогу мав би бути в тому році. Але після страшних подій, нападу антихриста Путіна на Київ. Але Бог дав ще час, щоб люди усвідомили все те. І саме в 2017 році, коли тягнули, ви бачите, ці стовпи, електромережі, кабелі на новобудовані хати, і робили підстанцію, то саме тут, коли копали траншею, знайшли дуже багато людей, саме українців, на яких були хрестики християнські, звісно, медалики Матінки Божої, інших святих. І навіть одного знайшли, в кого було священника, в якого був великий хрест. Дошки, що тут знайдено близько 300 людей, тільки в тому місці, де ви бачите підстанція. Там була розкопана яма, вона була десь до цього стовпа у формі перевернутої латинської букви «В» – яма. А отут оце все місце не було розкопано. На цьому місці є сотні наших людей убитих. І Мати Божа час від часу показує, як в молитві зі мною, я закриваю очі, я бачу, що ця вся територія заповнена святими людьми, які моляться не тільки українці, але й євреї, люди інших націй, тому що я бачу їх по давніх національних їхніх вбраннях. І саме сьогодні я зняв фільм «Наста», як знайти три хрести: хрест Каменяра, Страсний хрест України і цей сонячний хрест. І від нього ми вже підемо до хреста Кобзаря, біля якого найбільше люди мають молитися задля того, щоб Україну нашу неньку очолив Тарас Шевченко, який має воскреснути щодо храму, що має зійти на озеро, котре є, власне, за 100 метрів від цього місця, у цей бік, що я показую. І з того чудо храму воскресне 1000 святих, серед них, власне, 100 священників, 100 дітей, 300 відомих в нашому місті людей, і священників, і тих дітей, які при різних обставинах померли. І 500 воїнів Божих. Нагадаю вам, що таких чудохрамів зійде 324, з яких воскресне по 1000 святих. І гуліть про це пророцтво за 200 чудохрамів, тому що в Україну зійде найбільша кількість тих чудохрамів, саме 200. І, власне, на цьому місці за всі наміри святі ми з вами помолимося. Молимося ми ім'я Отця і Сина Святого Духа, Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас покуси, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Помяни, Господи, душі всіх слуг Твоїх, що відійшли, і світло вічне пам'ять сотвори, а нас живих в благодатях своїх укріпи.
просимо все щиро через вервицю Божу, через чудо ікони ми, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Саме з цього місця Христа Божа Мати благословила мене зняти постать її, постать Ісуса у лютому місці, думаємо, до свята Стрітання, що будуть особливі події нападу Антихриста Путіна на Київ. І чим більше людей буде тут молитись, тим скоріше Бог, Божа Мати з Божим військом нам на поміч у четвер прийдуть. Особливо тут дерево у формі тризуба, значить, росте, і Бог благословляє, ніби як з десницею своєю, знаком трійці, нас, українці, що ви можете піти на озеро цією доріжкою, тоді скоріше вийдете на озеро, просто на нього подивитись, а краще піти цією дорогою Степана Ленкавського і навідати, власне, пам'ятник славного нашого героя, який в 89-му році загинув, побитий комуняками проклятими, Романа Левицького, чоловік, який був тайно зв'язаний з ОУН-УПА і був моїм особистим другом, і який за завданням ОУН-УПА був навіть комуністом, але через його заяву покаяння за те, що він був комуністом, і заклик до інших комуністів виходити з компартії, 12 серпня 1989 року він був убитий, і я як депутат з своїми побратимами вже в 90-му році добився назвати вулицю його іменем, і з іншими патріотами було зібрано кошти, встановлено пам'ятник, до якого, власне, ми йдемо по вулиці Степана Ленкавського. Ця дорога особлива, по ній колись вели на смерть, власне, тих людей, гітлерівські фашисти, і їхали сталінські фашисти теж. Наших людей відвозили, розстріли на то місце. Потім частину тих людей переховали в Дем'яному лазі, гугліть інформацію про це. Ну і, звісно, якщо ви будете на автомобілі, то на вулицю Степана Ленкавського ви можете проїхати. Тут є таке місце, де ви маєте повернути направо у, власне, бік Сонячного Хреста, щоб ви не заблукали. І зараз вже біля тої висотки виходжу я на вулицю Романа Левицького. Власне, старенька хата, бачите, вулиця Ленкавського, ось вона в той бік іде, а в бік мого рідного села пішла кілометрова майже вулиця Романа Левицького. І в бік села його, Васючина Рогатинського району, де він похований, світла вічна пам'ять. І слава Роману та всім тим, які загинули за Україну. Дай Боже воскресіння найкращих з них. Знаємо, що Роман Левицький має воскреснути серед тисячі святих з Тарасом Шевченком з одного чудохраму і з Романом Гуриком. За це, щоб скорше було, запалив свічу я і нагадаю вам, що найбільший похорон у 89-му році франківського, який зібрав близько 100 тисяч людей, був Роману Левицького. І в 2014 році власне, був найбільший похорон Романа Гурика, нашого славного майданця. І цією вуличкою ми виходимо на озеро і підемо до Христа Кобзаря, металевого, чудотворного. У східний бік ідемо. На годинку маємо 11 годину, 10 хвилин, і ми вже вийшли по сходах на озеро. Ось воно, красиве наше озеро. Штучно зроблене, і, власне, де ви бачите оту висотку напроти входу у парк, власне, має зійти чудо-храм, з якого святі будуть йти сонячно, з такою дорогою високовою по воді, не замочуючи ноги свої. Ми з вами йдемо ж по суші за годинокою стрілкою на ту частину, що залишилася від великої сонячної поляни, яка була між моїм рідним селом Загвіздя, селом Крихівці і містом Франківськом, яке колись звалося Княгинин, а потім його перейменували Станіславів, як ви знаєте. І, власне, зараз виходимо на сонячну поляну, ідучи у бік міської телевежі, яку бачите ви, і магазину «Флагман» білого великого
висотного та 23-ї школи, названої іменем нашого героя Романа Гурика, де він учився і неподалік жив. Вихід на сонячну поляну є напроти сходів, які ось є в озеро. І там, де ви бачите той будинок розмальований, біля нього є автозупинка, з якою ви можете поїхати на вокзал. Ось наша славна сонячна поляна, на якій є хресна дорога УПА і Христа. Гугліть про це вісті. А також статтю «10 божих знаків» за воскресіння Кобзаря Франківська. І, власне, ось хрест Кобзаря, два камені, на яких найбільше являється Бог і Божа Мати в світі. Хай благословлять вони вас і всі свої діти!